Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» готова розпочати інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. 61 випадок порушень правил дорожнього руху зафіксували патрульні поліцейські за ніч, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехресть на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 67 викликів. Інспекторка каже, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. Нетверезих за кермом патрульні за ніч виявили в обласному центрі двох – дорожньо-транспортних пригод в Хмельницькому та на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція, не було. Троє дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага дитини – 3 кг 650 грамів, найменша – 2 кг. Біля головної ялинки Хмельницького та різдвяного ярмарку на Проскурівській вчора ввечері встановили різдвяний вертеп та влаштували різдвяний концерт. Про це розповідає кореспондентка Суспільного Катерина Шевчук. За її словами, на святі зібралося більше 200 хмельничан. Біля вертепу облаштували фотозону, а зі сцени лунали колядки. Нагадаю, різдвяний ярмарок в Хмельницькому відкрили 1 грудня, найпершими цього року в Україні. Про це Суспільному розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Працюватиме ярмарок до Водохреща 19 січня 2020 року. Щорічний план заготівлі ялинок Хмельницького лісгоспу – 1000 новорічних дерев. Про це розповідає начальник відділу Хмельницького лісомисливського господарства Сергій Гришак. Як готують до продажу новорічні дерева, вирощені на Хмельниччині, бачила Леся Боровець. На ділянці площею 2,3 гектари у лісовому урочищі Стувчинці висадили ялинки ще у 2012 році. Нині їх вирубують для продажу, орієнтуючись на розміри, каже начальник відділу Хмельницького лісомисливського господарства Сергій Гришак. Додає, є й замовлення на сосни. Орієнтуємося на самі такі востребувані висоти, тобто там, не рубаємо занадто дуже маленьких і дуже великих, прикидаємо, скільки нам потрібно, скільки в нас людей зверталися, які хотіли, школи, дитсадки і так далі. Дехто хоче тільки категорично сосни на Новий рік, тому що, можливо, нам менше осипається і довше стоїть. Ми стараємося людей забезпечити, що вони хочуть. На вирубані ялинки чи сосни обов'язково чіпляють самоклеючі стрічки зі штрих-кодом, додає чоловік. Людина купила ялинку, вона може в мобільному телефоні при наявності інтернету перевірити походження цієї ялинки. На сайті ЛІАЦ ввести номер цієї бірки, самоклейки, і зразу воно видасть інформацію, де вона куплена, яка висота і коли вона була заготовлена навіть. В якому місці. Якщо номера немає, значить тоді є підозра, що вона заготовлена, можливо, нелегально. Ялинки вирощують на спеціальних плантаціях, де їх періодично вирубують та знову насаджують новими деревами, каже Сергій Гришак. Це не впливає на екосистему. Це такий безперервний йде процес поновлення. Ми стараємося щороку створювати певну площу цих плантацій ялин, щоб в нас були різні діапазони висот. Тобто, якщо ми тільки рік, два-три не створили, тобто в нас вже якийсь буде проміжок. Ті будуть дуже великі, а ті ще будуть дуже малі. Тобто, хто хоче, будь ласка, купуйте живі ялинки, не бійтеся, все нормально. Закупляти новорічні дерева у Хмельницького лісомисливського господарства почали ще на початку грудня, каже Сергій Гришак. За його словами, це були переважно гуртові закупівлі. Красилівська міська рада в нас до 200 штук купили, Хмельницька міська рада купили 200, понад 200 штук. І на днях в нас були оптові покупці навіть з іншої області, вони купили в нас 400 там понад 400 штук ялинок. Чоловік додає, двометрова ялинка у них на підприємстві коштує 110 гривень. Цьогорічний план по їх заготівлі майже виконали. Готові й до подальшої заготівлі, якщо буде попит та наявність ялинок потрібних розмірів. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. За мить ефір каналу «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8 годині.